Футбольний клуб «Чорноморець» розпочав підготовку до сезону в українській прем'єр-лізі. Збір проходить на базі моряків в Одесі. Команда поступово виходить з інформаційного вакууму. З'являються новини не тільки про кадрові втрати, а й про можливих новачків. Так стало відомо, що з «Чорноморцем» тренуються колишні гравці розформованого складу молодіжної команди київського «Динамо». Йдеться про півзахисника Ярослава Надільського, Юрія Тлумака і Миколу Михайленка. Всіх їх добре знає нинішній наставник одеського клубу Юрій Мороз. Цікаво буде простежити подальшу кадрову політику «Чорноморця». Футбольні аналітики кілька тижнів по тому вже записали команду в фарм-клуб чемпіонів України.